Вітаю всіх глядачів. Сьогодні ми подивимося чергову модельку від виробника наш Автопром. Тягач МАЗ 5428 77-го року. Він запакований в такій коробочці. Тут ззаду фотографії машинок, які будуть або випускаються з цього виробника. Ось такий МАЗ. Зараз давайте розпакуємо і подивимось ближче. Він там ще в блістері запакований. Ось. В такому подвійному блістері. Ось так він запакований. Ось такий в нас МАЗ сьогодні на огляді. Так, це МАЗ 5428, дослідний сідловий тягач. Він, певно, призначався на заміну МАЗу 504В ось такому. Ось. Але щось там, не знаю, щось пішло в них, певно, не так, і він в серію цей МАЗ не пішов. З основних відмінностей від 504-го МАЗа, це, як бачите, на бампері прямокутні фари та акумуляторні батареї в нього з правого боку, а паливний бак великий з лівого. А тут цього два маленькі баки 504-го. Ось такі основні відмінності зовнішні. Ось, давайте тепер подивимось краще, його ближче. Значить, кабіна металева. Фари зроблені окремими детальками. І знизу протитуманні тут фари. Тут також вони окремими детальками. Повороти і габаритні вогні вилиті разом з радіаторною решіткою, просто профарбовані. Тут є логотип МАЗ. Гарно так зроблений. Так, щітки лобового скла і дзеркала бокового огляду окремі детальки. Вогні автопоїзда, також де такий один моноблок, вони зроблені всі три разом окремою деталькою. Так, ущільнювачі скла профарбовані чорним, видно тут. На кабіні повторювачі поворотів профарбовані просто. Тут також є напис 54-28. Ручка на дверях профарбована, вилита разом з дверми. Колісні диски, як передні, так і задні, зроблені так досить непогано. Ззаду за кабіною ящик для інструменту, запасне колесо. Виходить повітрезабірник фільтра. Я вже казав, бак. Відсік для акумуляторних батарей. От. Сідло тут рухоме. Так, задні стопи окремими детальками. І профарбовані всі. Видно і стопи, і повороти, і задній хід. Все профарбовано, всі відсіки. Давайте знизу подивимось. Ось тут
на баку і знизу є напис наш автопром. Знизу імітація двигуна, кропка передач, газовивідна система зроблені окремими детальками і колір срібним кольором. Видно задній міст, кардан, гальмівні повітряні камери. Досить непогано зроблений МАЗ, дослідний МАЗ. Так, всередині салон із сірого кольору сидіння, спальник. Так, прилади, панель приладів, кермо чорним кольором. Прилади там профарбовані срібним, якщо так вам буде видно, там в кабіні профарбовані прилади. Дзеркала профарбовані також звідси срібною фарбою, що імітують дзеркало. Досить гарно зроблено. Тут профарбовані крила також чорним. Видно, спереду так досить гарно виглядає. На бампері помаранчеві такі смуги. Щоб було КамАЗ видно здалеку габарити. Досить гарно. Як я вже казав, він мав перейти на заміну 504-му. Цей МАЗ я придбав спеціально для щіпки з напівпричепом. А який напівпричіп буде в наступному відео. Я вже також його придбав, він вже в мене є. І буде наступний огляд на півпричіпі. Я покажу, як він виглядає в щіпці з ним. А зараз давайте подивимось ближче. Дякую за увагу. Сьогодні на огляді був дослідний тягач МАЗ 5428 від нашого автопрому. До зустрічі!